Міжнародний валютний фонд не задоволений слабким зростанням української економіки. Про це йдеться у повідомленні до тексту меморандуму про співпрацю з Україною. В МВФ відзначили відсутність достатньої кількості іноземних інвестицій, а також низькі доходи українців, через які вони змушені працювати за кордоном. Зусилля зі створення позитивної динаміки поки що не виправдовують очікувань, йдеться у повідомленні.